Міст Уірмут в англійському містечку Сандерленд має недобру славу через велику кількість скоєних на ньому самогубств. Британка Пейдж Хантер теж хотіла кинутися з мосту через особисту трагедію. Сьогодні дівчина сама рятує потенційних самогубців. Вона написала майже 40 записок із текстами, що надихають, та розвісила їх по всьому мосту. Ти не один. Будь сильним. Тримайся, все буде добре. Вдихни та зроби крок назад. Ініціативу Пейдж оцінили місцеві поліцейські, бо її чуйний метод допоміг врятувати як мінімум 6 життів. Навіть якщо все складно, твоє життя все одно має